Книга Вітівського та Раєцького урядів міста Коломиї 1739-1769 років. Саме під такою назвою презентував свої дослідження коломиянин Юрій Романюк. Над книгою автор працював один рік. Це книжка, записи, по суті, це протоколи засідань. Їхню тодішню в сьогоднішній системі координат міськвиконкому, міської ради і міського суду. Це все було в одній особі. І оця от книга, це є лише перший том з багатотомного видання, тільки 4 тома буде присвячено Раєцькій книжці. За всі 700 роки, за які вдасться нам перекласти. Потім плануємо десь 5-й том, це все буде стосовно церков Коломиї. Під час написання книги згадує Юрій Романюк, виникали і певні проблеми. Однак активно допоміг у цьому перекладач. Послуги перекладача, які все з рукописів, не з газети книжок, а з рукописів, розбираючи той почерк, яким писали тодішні коломийські писарі, і всякі скорочення, абревіатури і так далі, це треба розуміти навіть, що писар мав на увазі і що під цим скривається. Минуло 300 років, від 250 до 300. Оце все відкривається, вся історія Коломиї. Автор каже, що такі документи, які у цьому виданні, дуже цінні. Адже за 300 років від сьогодення так само розшифровуватимуть і протоколи теперішньої міської ради. Це, по суті, як сьогоднішні протоколи сесії Коломийської міської ради через 300 років будуть розшифровувати і друкувати так само. Тобто це абсолютно автентична інформація, яка не підлягає жодному сумніву. Це не фантазія, це не домисло, це не вимисло, це не припущення. Це факт, це історичний факт. Це те, що коломияни не знали. Тут відкривається тільки в цьому томі, відкривається 450 плюс-мінус прізвищ і імен тих коломиян, які жили в той час, які є героями цієї книжки. Прийшов на презентацію книги і очільник Коломийської міської ради Богдан Станіславський. Ми на даний час маємо, скажімо, більше відомостей так 150-200 років назад. Пізніший період він менш досліджений. І якраз ця книжка відкриває нам, скажімо, ми повертаємося ще на кілька десятків років назад, для того, щоб пізнати, а чим жило місто в той період. І ця книжка, чим вона цікава, що вона не дає коментарів. Це є суто переклад в оригіналі і, скажімо, українською мовою. А ще міський голова на якийсь час зміг відчути себе бургомістром і залишив свій підпис на пам'ятній адресі, як то робили у 17-18 століттях його попередники. Я знаю, що таке. Дуже гарно. Файно. Тож це перша книга із п'ятитомника. Надалі їхня кількість зросте у 2-3 рази. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рубенчук, телерадіокомпанія «Раї».